Києві відбулося свято олімпійського тхекундо, п'ятий за ліком міжнародний турнір на Кубок школи спорту. Для участі у ньому зібралося понад 700 учасників з усіх куточків України, а також з Білорусі, Грузії, Азербайджану і Молдови. Найстаршим спортсменам 17 років, наймолодшим – менше 8. Основне завдання турніру – запалити нових зірочок у цьому виді спорту. Серед учасників є й ті, для яких це перші змагання у житті. І тут у них є змога оцінити усю красу тхеквондо, повчитися майстерності у старших і титулованих колег. А окрім турніру, також взяти участь у спарингах і майстер-класі від головного тренера КДЮ США «Школа спорту» Валерія Брунса, який підготував близько 10 призерів чемпіонатів світу і Європи. Дуже багато учасників серед молодших юношей, які дійсно вперше участвують. Це дітки буквально начального рівня, рівня жовтого пояса. Я думаю, задача нас, як організаторів, показати ребенку, навіть те, які участвують в перший раз, як має состоятися настоящий спортивний праздник.